Закупівлю ліків через міжнародні організації розпочато. Створені групи експертів і до кінця місяця, кажуть, процес буде завершено. Цього року українцям обіцяють вперше доставити закуплені ліки вчасно. Ми вже маємо наші групи експертів, які працюють. Ми вже маємо технічні групи, які працюють щодо ТЗ. Ми вже маємо заявки від всіх регіонів, які є потреби. Ми маємо 100% потребу. Наша бюджетна програма вже є розподілена. І ми на цьому тижні вже зустрілися 5 з наших експертних груп. Ми в четвер будемо вже приймати номенклатуру на 3 або 4 програми. Ми плануємо, що до кінця цього місяця ці номенклатури будуть прийняті. І вже перший раз за не знати як довго, перший раз ми будемо отримувати ті ліки, які були замовлені в тому році, коли ми замовили. Кажуть, поставки будуть вчасно, проте пацієнти навіть не отримали минулорічних ліків. Як, наприклад, одна з компаній, учасниць закупівель ПРООН, виконала лише 8 з 23 програм, а 15 ще чекають своєї черги. Чи не буде так цього року? Якщо ми говоримо про 2016 рік, то кількість програм вже сягає 23, і обсяг наразі – це 70 мільйонів доларів. 8 з цих програм вже повністю були закінчені. Українці вже не вірять в закупки через міжнародні організації, та представники протидії корупції пояснюють, що цього року все буде чесно і вчасно. А у всьому звинувачують неправильно проведені тендери. Хочу звернути увагу, чому зараз відбувається такий шалений тиск і дискредитація міжнародних організацій, закупівель через міжнародні організації. 67,5% компаній, які виграли на тендерах, це виробники. Тож людям залишається чекати і сподіватися, що цього року все буде вчасно, а головне, обіцяне не залишиться просто словами.